Насправді, мені здається, що вся моя література, вона побутована на моєму вмінні спостерігати і так само вмінні жартувати. А більше, можливо, щось додається потім, але більш за все я люблю підслуховувати розмови людей в транспорті, розмову людей в своєму районі під своїм будинком. Ми дуже часто, міські люди, мало спілкуємося між собою, одне одного не знаємо часто. Але проблеми, я не знаю, як проблеми єднають словаків, але проблеми, очевидно, єднають українців. Нас мало єднає радість, а проблеми єднають завжди. І коли ти отак от знаходиш напроти будинка людину, яка має тотожні з тобою проблеми, ти просто достатньо подихати абрикосовим повітрям, трохи поговорити, трохи розрадити одного одного, подивитися на своїх собак. І так само я дивлюся на ці спостереження і споглядання за вікнами, і вимальовується історія. Одна жінка виглядає на свою доньку і показує онука. Вона показує онука, котрий не може заспокоїтися. Вона каже, там твоя мама. А малий не може збагнути, чому мама там, може вона там. Може мама щось де-інде. Але вона наполягає на тому, що мама, напевно, там. А з іншого боку з'являється людина з фотоапаратом, котра начебто його вкрала, тому що вона дуже дивно на нього дивиться, наче вперше то побачила і взагалі виглядає так підозріло спортивно вдягнена. Напевно, він в когось це відтиснув і намагається розібратися, чи зможе він тим користатися. Я люблю спостерігати за будівельниками, особливо за будівельниками і тими, хто лагодить дороги в Україні, тому що такий принцип, що один працює, всі решта палять. І це теж панок вийшов на бовкон. Очевидно, що тут дуже багато є роботи. Але він думає за життя як грек. Він споглядає і думає, напевно, про своє життя. І щось він дуже понурий такий, напевно, не дуже весело він про то думає. Хоча я можу помилятися. Він пан, він дуже нагадує мені детектив, коли один і інвалід спостерігав вбивство в вікні напроти і не знав, як на це реагувати, потім шантажував, а потім, зрештою, зрозумівши його, теж можуть вирахувати ті люди. Він теж дивиться, і мені здається, що він щось там бачить глибинне. І, можливо, йому бачити чуже життя набагато цікавіше, ніж проживати своє. А там пані в сусідньому вікні, вона, можливо, думає про нього, бо, можливо, хоче просто щось йому розповісти і розповісти про себе, але він її не помічає, тому що він дивиться абсолютно в інший напрям. В житті так часто буває. О, це такі люди, які, напевно, товаришують з тим чуваком, який відтиснув чужий фотоапарат. Вони теж тусуються на балконі, і він їм каже, просто вони з іншого боку, він їм позадзвонив і каже, люди, там не ходить, що той бідолага з фотоапаратом, який я від нього віджав. Можливо, він з міліцією йде. Вони кажуть, та ладно, чувак, ми подивимося, звичайно. Але начебто ніхто на тебе не чекає і ніхто тебе не буде турбувати. О, це прекрасна подружня пара, котра начебто не спілкується одне з одним. Але вона йому на когось сказує. Ну, можливо, та якась сусідка йде, яка вдягнена як курва, а можливо, хтось ще інший йде, що вона йому розповідає. Він такий відсторонений, такий затиснений. І не думаю, що насправді вони часто одне з одним говорять, бо таке враження, що їм дуже марудно одне з одним. Хоча, знову ж таки, можливо, це просто такий епізод і не дуже вдалий. О, це метросексуал, він вийшов, напевно, робить селфі. Бо він такий начебто милується з собою і думає про інших сусідів дуже рідко. Він насправді такий мачо, він думає виключно про себе. Тому ми про нього не будемо думати, бо це не цікаво. О, це дівчинка, яка співає і щось говорить. І вона така актриса, вона позує, показує, як треба фотографувати якомусь, напевно, тому чуваку, який віджав телефон і фотоапарат. Вона показує йому, то ти ж вчися користуватися і правильно фотографуй, потолич така. Ну, але він на неї не дивиться, і вона вирішила так само на нього не дивитися.
Оце прекрасна родина, закилимна жінка, котра щось сказує рослинам, і вона звикла всім тикати і керувати життям, не нехтуючи ні рослиною, ані людиною. І ось вона виходить до чоловіка, а він стоїть з цигаркою, навіть не отак стоїть і навіть нічого більш не робить. Він каже, чим ти там займаєшся, поливаєш оце ті квіти, а людині пиво не дала випити ще зранку. А вона каже, ти сам можеш сходити, в рослин немає ніжок, а в тебе є. А він каже, а хіба то ноги, а хіба то життя. І тут той самий момент насувається такий дерев'яний дракон. Це якраз дах дерев'яний, який хочуть ставити над цією поверхівкою. Але цікаво, що люди, котрі живуть власним життям, абсолютно цим не переймаються, воно їм не цікаво. Вони продовжують гомоніти, і вона показує йому, давай тренди, але пиво само собою не з'явиться, я тобі його не принесу. А він каже, я нікуди не піду, в мене цигарка. А вона мене як пришпилила до цього місця. Ну, наверху не витримав то навіть собака, вирішив, що все. Досить з нього цих балачок, він пішов собі в хату. І раптом насувається цей дерев'яний будиночок, який говорить про те, що насправді дуже багато людей, які живуть в містах, вони походять з сел і хочуть залишати з собою трішечки оцеї дерев'яної споруди. І, до речі, поки насувається цей велетенський дах, а жінка просто показує, що їй дуже спекотно, їй реально все дістало. Але таке враження, що вона це не бачить. Це як НЛО, яке бачать лише обрані. Або дійсно його немає. Може, я його теж не бачу, може, я його вигадала. Оце якісь кумасі сидять під домом і обговорюють, хто в чому вдягнений, хто куди пішов. Взагалі, вони знають за життя все, ті люди, які постійно мешкають на лавці під будинком. Таке враження, що вони не мають роботи, вони взагалі нічого не мають, крім того, щоб сидіти і обговорювати життя інших людей. Але, зрештою, кожен має право на свої розваги. І от оце якраз насувається на них дах з дерев'яний, такий наче символює село, наче символює хату, який вони не бачать, але це дуже цікаво, тому що багато міських людей, вони приїхали з сел. А в Україні навіть бутує така примовка, що можна вивезти дівчину з села, але село з дівчини ти не можеш вивезти ніколи.